Знайти роботу за один день, влаштуватися без конкурсу, співбесіди та паперової тяганини, та ще й на додачу отримати заробітну плату і витратити її на солодощі. Цими привілеями скористалися буковинські дітлахи під час заходу «Місто професії», який відбувся в Центральному парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка, що у Чернівцях. Роботодавці з легкістю брали на роботу кандидатів без вищої освіти та досвіду роботи. Після короткого інформування спеціалісти бралися до праці. Буковинські рятувальники організували одразу 5 майданчиків для малечі, у якої робочий день розпочався з одягання бойового одягу вогнеборців. Далі вони розгортали пожежний рукав, подавали воду і нею заповнювали спеціальну мішень. Маленькі піротехніки вправлялися в проведенні пошукових робіт обстежені території з допомогою металошукача на наявність металевих предметів. Разом із дітлахами на заході були і їхні батьки, які приємно вражені формою подачі важливої інформації майбутнім спеціалістам. Мої діти дуже багато інформації сьогодні почерпали, причому це все в ігровій формі. Ви бачите, що це так зроблено, що їм зрозуміло і для такого віку, і для такого, і для мене. Звичайно, бо я теж багато чого не знала, що тут мені корисно розповіли. Це дуже корисна акція для міста, для всіх.